Вінницькі лісівники продовжують підгодовувати диких тварин. Прикормлювання допоможе звірям пережити холод, зберегти сили для розмноження, росту молодняка і стримає від міграції у пошуках поживи. У лісах пригощають кабанів, козуль, зайців, оленя плямистого. Загалом за літньо-осінній період вінницькі лісництва для частування заготували понад 124 тонни сіна, 17 тисяч штук гілячкового корму, 115 тонн коренеплодів, зерно ячменю та кукурудзи.